За мир і Україну молилися духовенство краю, камерний хор «Кантус» та депутатський корпус. Так 28 лютого стартувала позачергова сесія Закарпатської обласної ради. Максимально збільшили резервний фонд, матеріальний резерв і програму «Турбота». Саме для фінансування заходів безпеки зібрались депутати. За ці рішення проголосували одноголосно. Програму матеріального резерву ми заповнили повністю. За ці кошти можуть купуватися ліки, різного роду засоби, робитися для того, щоб зберегти здоров'я і життя наших громадян і підтримати військових. Далі це програма «Турбота», через яку ми можемо теж отримувати певну роду допомогу і надати цю допомогу також жителям області військовим. І це резервний фонд, ми заповнили його повністю, яким розпоряджається начальник військової адміністрації. 20 мільйонів резервний фонд, було 7, додали 13. Програма «Турбота» повністю заповнена там 17,1 мільйон і 20 мільйонів по матеріальному резерву. Очільник обласної ради роз'яснив, кошти з резервного фонду використовуються у випадку надзвичайних ситуацій, техногенних катастроф, а також на лікування. Гроші з матеріального резерву на потреби загонів тероборони. Їх у краї 7, 6 у районах і 1 резервний. Мова про забезпечення одягом, харчами, амуніцією, облаштування приміщень. Одним словом, усе, крім зброї. З програми «Турбота» фінансується допомога сім'ям загиблих героїв. До слова, їх у краї 2, а також на медикаменти та лікування. Голова військової адміністрації одноосібно управляє цими коштами, направляє їх негайно в ті місця, де вони потрібні. Крім того, депутати внесли зміни до програми про рішення судів та інших виконавчих документів. Про ситуацію в Україні і області, гуманітарну допомогу, територіальну оборону та життєдіяльність краю доповів очільник обласної військової адміністрації. Собою завдання зберегти стабільність у нас в регіоні, і за що вам дякую, тому що всі включилися в роботу, організовуємо роботу по отриманню гуманітарної допомоги, тому що знаходяться такі, які починають на цьому заробляти. Є такі, які вирішують черги поза чергою проїзди. Я, враховуючи свої специфічні зараз можливості і функції, будемо вилучати транспортні засоби, будемо в один день передавати їх на Благоармію. Ті, хто буде піднімати ціни на товар необосновано, просто піднімати, тому що він так вирішив, будемо конфісковувати, віддавати все в армію. Комендантську годину наразі запроваджувати не будуть. Ситуація в краї спокійна і контрольована.